теорія піднята із річкового дна. Експозиція справжніх кораблів доби козацтва зберігається у реставраційному ангарі на острові Хортиця. Більшість екземплярів часів російсько-турецької війни 1735-1739 років. У Європі є багата кількість вже кораблів, які були підняті з дна, старовинні кораблі, але так, щоб було відразу декілька кораблів в одному місці, тобто колекція кораблів, таких музеїв, наскільки мені відомо, їх десь 5. Першим експонатом у колекції став ось цей козацький човен. Судно знайшли у руслі Дніпра 20 років тому. На відновлення пішло майже десятиліття. Аби запобігти подальшій руйнації, реставратори просочували деревину фрагментів судна спеціальним розчином, а саму конструкцію намагалися зберегти в оригінальному вигляді. Нам дуже пощастило знайти кораблі в такому стані, і ті кораблі, які були підняті біля Хортиці, вони збереглися саме тому, що вони були не тільки під водою, а тому, що вони були знаходились у ґрунті, тобто вони були засипані піском та мулом. В експозиції також представлені старовинні якорі, які датуються серединою 18 століття. Наразі тут реставрується унікальний експонат – 8-метровий човен моноксил, або, як його ще називають, довбанка. Історики встановили, що він був створений у добу середньовіччя. Понад 8 років реставратори консервують човен у спеціальному розчині, а діставати планують вже наступного року. Побачити на власні очі ці експонати та дізнатися більше про сам процес реставрації можна щодня, крім понеділка, з 9 до 17.